червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми твою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, а ми твою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Дорогі друзі, шановна університетська громада, 24 лютого цього року Російська Федерація віроломно напала на Україну, перейшовши до гарячої фази війни. Війна триває вже 8 років, але 24 лютого залишиться в нашій пам'яті як день, коли на наші міста, на наші села почали падати бомби, коли вторглися сухопутні війська країни-агресора, коли бомбардували і Київ, і всі приміські наші містечка. І зараз ми бачимо, яка біда, яке горе прийшло на нашу землю. На захист нашої країни стали дуже багато людей. Але основну місію в цій високій справі захисту нашої батьківщини відіграють Збройні Сили України. Збройні Сили, які тримають фронт на сході, на півдні, на півночі, на заході, тримаючи частини на Поліському напрямку, запобігаючи агресії з боку сателіта Російської Федерації Республіки Білорусь, яка надала свою територію для наступу на Україну. І саме тому сьогодні перед засіданням вченої ради університету ми хочемо зробити символічну справу. На ознаку нашої вдячності, на ознаку нашої підтримки, на ознаку нашої єдності, на щоглі перед нашим головним корпусом, корпусом Київського національного університету імені Тараса Шевченка, ми піднімемо прапор Збройних сил України, і це буде те найменше, що ми можемо зробити для підтримки наших бійців у Збройних силах, хто зі зброєю в руках боронить батьківщину. Ви бачите напроти наш геній і пророк українського народу Тарас Шевченко, наш лідер сторічної давнини Михайло Грушевський, вібрані в захисні шати. Захисні шати, тому що Росія воює не просто проти України. Росія воює проти українського народу, знищуючи бібліотеки, університети, школи, заклади культури, дитячі садки. І ми це бачили зараз в усіх сплюндрованих українських містах і селах. Ми бачимо, що наш флагман, наш червоний корпус теж сьогодні вбрався в охоронні шати. І це наша відповідь на ось цю війну. Ми захищаємо нашу домівку, наш рідний університет, наші пам'ятки і робимо це успішно. І ось тому прапор Збройних сил сьогодні – це символ нашої єдності, це символ нашого єднання для перемоги. Ми всі чекаємо миру, ми всі чекаємо перемоги, і ця перемога обов'язково настане. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.